ж голос вот этот. Зов'є мої венок, зеленого. Это куст. Это уже куст, як ведуть куст, як водять. А начніться сначала я. Ну то ж, вот так это начало. Ну начніться ще раз. Зов'є мої венок, зеленого кельону. Ну, дай винеси, пане, хоть и по золотом. Зови мій венок з білої зібера, зими веде мой кусита. Не пияни дати вероз. О, та хазяйка вже біжить, да, остинці.